Розвинути інформаційні технології, сформувати студентські та учнівські стартапи і розробляти нові навчальні програми для вчителів інформатики. На базі університету Короля Данила створили студентську IoT-лабораторію. Вона буде першою у області, де студентів та школярів навчатимуть інтернет-речей, тобто програмування звичних нам предметів за допомогою інтернету. Серед таких – маленькі датчики. Є зараз датчики, це початково ми поділили їх по компонентах для того, щоб почати з простого і потім збільшувати складність. Це початковий набір, потім буде, отак як ви бачите, таких деталей буде десь десяток для того, щоб діти вчилися, студенти, поєднувати їх і створювати, реалізовувати свої ідеї. У сфері IoT ніхто не створює програми. Розробники працюють виключно із пристроями. Старі речі стають частиною інтернет-мережі і виконують нові функції. Любомир Ходак каже, попит на IoT спеціалістів є, тому ця лабораторія – це можливість дітям отримувати кращі знання, розвиватись бізнесу, а місто конкурувати у цій сфері глобально. Ми віримо, що ми можемо побудувати унікальну ціннісну пропозицію через розвиток IoT. Насправді IoT – це зараз досить популярний тренд у світі, і зараз багато речей робиться через IoT. Цей проект допоможе вирішити певні проблеми із навчанням інформатики у навчальних закладах, впевнені розробники. Зокрема, у школі учнів навчають комп'ютерної грамотності замість IT-технологій. Навчальна програма RoboSprint покаже дітям, що програмування – це не нудно. Для цього була розроблена спеціальна модель міні-автомобіля-робота, яка може їздити без втручання людини. Вона розрахована на те, що учні із вчителями навчаться програмувати таку ж машину. В межах проекту роздали 10 таких моделей у школи Прикарпаття. Машинка, за даними з цих давачів, тримається смуги на дорозі і, відповідно, описує всі повороти, змінює швидкість і так далі. Все це прописується в комп'ютерній програмі мікропроцесорі. Вона реагує, скажімо, коли інфрачервоне світло рухає по помаху або з цієї рампи по інфрачервоному сигналу. Ну і відповідно задачею учнів є написати програму поки що для того, щоб машинка їхала швидше. 23 березня в університеті Короля Данила пройдуть змагання трекових роботів RoboSprint, які запрограмували учні старших класів з Івано-Франківська та області. Юлія Торконяк, Даяна Квітчук, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай».